Зустрічайте, Том Сода у нас у студії. Привіт. Привіт. Тут я вже рухаюсь. Тут вже не слайд-шоу. Якщо ми вже говоримо про рухи, розповідай, як ти рухався під час локдауну. Тому що більшість артистів, вони чекали того моменту, коли можна буде вийти на сцену і вже заговорити зі своїм глядачем. Що в цей момент робив ти? Я також чекав цього моменту. І на початку локдауну я зробив невеличкий акустичний концерт онлайн. Зібрав своїх прихильників, зробив для них такий подаруночок. Але потім настав час, коли потрібно працювати, а немає змоги. Mm-hmm. І ми створили невеличкий продакшн з моїми друзями і просували підприємців, бренди підприємців невеличкого бізнесу і величкого бізнесу. Я про це розповідав у вашій студії. Mm-hmm. Ось, і я вже дочекався того моменту, коли вже можна напрацьоване під час локдауну використати на свою користь. Слухай, ну тут важливий також момент. От з локдауном все пішло в сторону онлайну, так? Так. Так. От скажи мені, як співак, онлайн-концерти – це краще, ніж ось ці стадіони збирати? Чи все ж таки, ну, таке собі? Ну, дивись, стосовно продакшену, мабуть, це краще, тому що ти більш очікувана в тебе обстановка, як у вас у студії, mm-hmm. все більш передбачувано. Але стосовно енергетики, то, звісно, я сумую за публікою. І немає того контакту, тому що ми сидимо, як у цій невеличкій mm-hmm. студії, так, і підпрацьовуємо концерт, і це, знаєш, ти не знаєш, як люди реагують за кадром, ти не можеш з ними спілкуватися, тому що немає в тебе перед очима цієї публіки, яка дає тобі фідбек. І тому, звісно, краще працювати наживо з людьми, ну, спілкуватися. Угу. Тет-тет. Ну, як з вами. Так, а щодо майбутніх планів, що очікувати від Тома Соди? Ну, дивіться, зараз я готую невеличкий сюрприз у своєму інстаграм-аккаунті, mm-hmm. і тому підписуйтесь швиденько на мій інстаграм. Я не буду казати, що це за сюрприз, але він буде. Mm-hmm. Мабуть, я хочу подивитися ще, як людям чи подобається пісня, mm-hmm. яка звучала щойно чи ні. І якщо вона сподобається, то ми знімемо на неї відеокліп десь в наступному місяці. А на осінь я вже планую ще невеличкий сюрприз, а може навіть і величкий. Про що буде відеокліп? Ну, дивіться, стосовно ідей, пісня про танці. Так. І кліп буде про танці. Яка буде ідея? Я хочу поспілкуватися з декількома режисерами, як вони бачать цей трек, як вони бачать цей сингл, тому що в мене є 3 треки в синглі, вони в різних інтерпретаціях, і я хочу зняти 3 відеокліпи. Тобто на кожну інтерпретацію пісні, я хочу відзняти окремий відеокліп для того, щоб кожна аудиторія, якій сподобався той чи інший трек, вона змогла повністю вже насолодитися цією музикою. От, до речі, цікаво, що ти згадав про аудиторію. От кожний виконавець, так, кожна творча людина має свою аудиторію, і вона з нею спілкується. От так. Ти, Том Сода, про що кажеш своїй аудиторії? Я нещодавно зрозумів, що нарешті до мене приходять люди, які розуміють мене. Ось, тому що мені почали приходити такі відгуки, що те, що ти робиш, це класно. І я дивлюсь, що ці люди, які мені пишуть, вони творчі люди, вони є фотографи, mm-hmm. або починають фотографувати, або вже є професійними фотографами, або це якісь відеомейкери, або це просто якась творча людина, яка там пише вірші або щось таке. Тобто Том Сода, він спочатку, цей проект, коли я його починав, він був для творчих людей, які, знаєте, соромляться, може сказати про те, що вони існують. І нарешті я почав напрацьовувати ту аудиторію, яка та, яку я хотів би собі мати. Дивись, ми поговорили з тобою про кліпи, мені взагалі цікаво. Ти людина-оркестр, людина сам собі продакшн, тобто ти пишеш, ти домовляєшся, ти продюсер, тобто ти все вирішуєш. Знімаю відео, ось. Фотографую. Але ти кажеш, що ти будеш працювати з режисерами. Так. Чи не думав ти взагалі навіть і кліп взяти на себе, чи тобі все ж таки не вистачає вже підтримки? Ну, ти знаєш, мені всі мої друзі, які зі мною працюють і не працюють, кажуть, Тьома, ну зніми собі кліп, mm-hmm. зніми вже сам. Я кажу, розумію, те, що мені потрібно комусь довірити цю роботу, тому що я не знаю, що в кадрі. Тобто, коли я працюю, знаєш, я думаю, блін, чи гарно це виглядає, чи не гарно, чи класно я роблю, чи не класно. І тому потрібна людина, яка буде бачити тебе
і показувати тебе таким, яким би вона хотіла тебе бачити, або тим, яким вона хотіла б тебе показати. Коли я працюю з відео, коли я працюю режисером, я намагаюся показати людину в кадрі в найкращому світлі, або в найправдивішому світлі. А я не знаю, як себе показати, коли я не за монітором, або я не за об'єктивом. Це дуже важко. Тому я хочу знайти людину, якій я зможу довірити це. Слухай, а чи очікувати від тебе колаборації з українськими артистами? Можливо, кому ти будеш знімати кліп? У мене вже є така колаборація. Так. Ми нещодавно відзняли 2 кліпи за добу для співачки Юлії Войс. Ми працюємо з нею зараз в тандемі такому творчому. Стосовно відеопродакшену, також ми радимося одне з одним. Вона мені допомагає порадами, я їй допомагаю. І вже є в нас такий дебют. Нещодавно, в минулому буквально місяці, ми презентували в ефірі телеканалу М1. Угу. Та й взагалі безліч телеканалів взяли в ротацію кліп на пісню «Скажи». Так. Юля, привіт. Ну, дивись, Юля, вона, напевно, ще більш досвідчена в українському шоу-бізнесі. От яку найціннішу пораду вона тобі дала? Вона не давала мені порад, вона сама людина порада. Тобто своїм існуванням вона мене багато чому вчить. Тому що завдяки цій людині я навчився переосмислив трошки свою творчість і зрозумів, що якщо я роблю, наприклад, якусь пісню, то не треба випускати її швидко, бо я зараз хочу її випустити. Наприклад, пісню, яку я хочу випустити восени, я її робив майже рік. Тобто я її почав робити на карантині, а потім зробив ще аранжування, і ще на неї аранжування. І поки я вже не дійшов до результату, який мене влаштовує, я не зупинився. І от вона мене навчила цьому не зупинятися, поки результат не буде мене повністю влаштовувати. Либо пал, либо пропал. Дивись, так само цікаво зрозуміти. Ось ти все ж таки кажеш, ти працював як режисер над кліпом. Так. А знаєш, ще така думка про те, що якщо людина вона хоче і режисером бути, і актором, там, і вокалістом, це відбувається певне розпилення, і потім ти розсіюєшся зі свого певного творчого напряму як вокаліста. Чи вважаєш ти, що це може тобі заважати, чи все ж таки навпаки, ти береш собі звідти якоїсь енергії, звідти якоїсь інформації? Як для тебе? Я така людина, що я не люблю рутину. Угу. І коли я постійно займаюся одним і тим ж, мені починає це набридати, я починаю впадати в якийсь там негатив і щось таке інше. А коли я займаюся іншими проектами якимись, окрім свого, я не зациклююсь на своїх якихось невдачах або не фокусую увагу на своєму «я», мені набагато легше працювати потім і з своєю творчістю, тому що я дивлюся, як я працюю з іншими. Якісь моменти, кейси я переймаю також для себе. Тому на мою думку, якщо грамотно розподіляти енергію, якщо не розпиляти її, а якщо її акумулювати і все обертати на свою користь, то можна досягти багато чого і в будь-якому напрямку. Тому я і закликаю, тобто людей, які в собі відчувають, що вони можуть щось робити більше, аніж просто там співати, аніж просто малювати. Пробуйте, нехай не вийде. Спробуйте щось інше, а якщо вийде, то буде класно. Знаєш, от цікаву тему зачепили. Творчі люди, вони досить таки вразливі. Ну, так. Якщо серйозно казати, якщо щось не вийшло, то це все, це трагедія. От на твою думку, в чому секрет, щоб не зациклюватися на своїх невдачах? Як йти далі, не дивлячись ні на що? Ну, насамперед, це дуже таке філософське питання ти задав. Насамперед, успіх, він же ж і стоїть на невдачах. Тобто, це безперервне таке рух в одну сторону. І якщо в тебе є якась глобальна ціль, то будь-яка невдача, ну, споткнувся ти, ну, нічого страшного. Так. Піднявся, йдеш далі. Тому, якщо в тебе є глобальна ціль, і ти її бачиш, ти на ній сфокусований, то в тебе немає ніяких там, ну, що в тебе там під ногами, ти, ну, і все. І а далі. Що тобі вдається найскладніше? Найскладніше мені вдається...
Ну, зараз мені здається, що найскладніше було це танцювати, повернути, я тебе так повернути розумію, форму. Я випускаю ностальгічну пісню про танці і намагаюся повернути себе у той стан, який в мене є в пам'яті, в душі. І зараз мені було складно танцювати. Я тиждень десь ходив, згадував останню репетицію, як вона в мене проходила, і дивився, знаєш, ожидання реальності. Вони не співпадали, ну, але зрештою все вийшло. Тобто складно було. Дивись, ти говориш про танці, одразу нова пісня, і в мене асоціація TikTok. Ну, те, що, знаєш, придумують рухи, запощують, і пісня набирає більшого розголосу. Так. Чи думаєш ти про цей момент? Ну, я думаю, якийсь челендж можеш запустити, але це вже буде після мого сюрпризу в Інстаграмі. Ага. Людина сюрприз, один сюрприз, потім інший сюрприз. Так. Ну, а як інакше? Ні, ну, слухай, так веселіше жити, наприклад. Ну, люди зачекалися вже якоїсь двіжухи, розумієте? Дивись, якщо ми поговоримо про двіжухи, літо – це час двіжу, дуже багато фестивалів, різних концертів, біля там Дніпра влаштовує теж різні тусовки. Де тебе можна побачити, почути? Зараз я працюю в студії, тобто зараз я не виступаю, тому що я тільки відроджую свою кар'єру після великої паузи, і зараз йде той етап становлення на сезон. Але я думаю, що в кінці літа я порадую моїх слухачів якимсь концертиком. Можливо, це буде якийсь камерний концерт, а можливо, якась гучна вечірка на пляжі. Я хотів би гучну вечірку на пляжі. Ну, якщо ніхто не поїде у відпустки, то зробимо. Десь у кінці літа. Дивись, ми, в принципі, не плануємо в кінці літа їхати на відпустки. Я тобі більше того скажу, ми, в принципі, не плануємо відпустки. Давай так. Ну, давайте тоді десь на якісь вихідні зустрінемось, на якійсь вечірці. І влаштуємо тусу. Я тільки за. Так. Я зроблю. Слухай, ну є таке питання, ну воно, ну, м'яко кажучи, провокативне. Давай. Ну, давай так. З усіма співаками, творчими людьми про це говоримо. На твою думку, от успішний артист в українському шоу-бізнесі скільки повинен заробляти? Грошей ніколи не буває багато. Чим, ти розумієш, чим більше грошей, тим краще твій контент стає, так, тим краще твоя творчість стає. А я так розумію, що з огляду на той сингл, який зараз я випускав, то це має бути десь, ну, 30 тисяч доларів точно на місяць. Тобто це, ти ж не кладеш ці гроші собі в кармани. Ці гроші ти віддаєш музикантам, піар-команді, на студію несеш, тому що має звучати твій контент. І також ще треба вкладати в просування в інтернеті. Це і в тобі, ну, Facebook, соцмережі, TikTok, YouTube. Але ж TikTok він як безкоштовний може бути. Є реклама в TikTok. А є безкоштовні, є блогери. Блогерам також треба віддячити. Не буває такого, що блогер там... Запросто я так сам хочу станцювати. Ну, ні. Ну, це... Міф. Міф, так. Блогери також це їх хліб. І якщо ми не будемо з ними ділитися, так, і їх кормити, то вся ця індустрія, вона впаде. І потрібно багато заробляти. Тобто перші кроки в шоу-бізнесі все ж таки робити важко. Так, звісно. Добре, давай тоді зараз підемо за класикою. От зараз нас дивляться багато людей, які саме збираються робити перші кроки. Ми спілкуємося з нашою теж аудиторією. На твою думку, от на що починаючому артисту слід звертати увагу з самого початку, аби якось правильно і легше цей шлях був? На себе. Так. На, тільки на те, що ти хочеш робити і від чого ти кайфуєш. І на музику, на якість цієї музики. Я прочитав дуже класний коментар Михайла Ясинського нещодавно в соцмережі. Він виставив пост, де Фредді Меркюрі на стадіоні. Так. І він каже, що, дивіться, кожен другий артист, ти йому задаєш питання, про що ти мрієш? І він, ну, на кожен друге запитання він стадіон, я хочу зібрати стадіон. І він дав таку пораду, і я її, мені вона дуже сподобалась. Працюйте не над тим, щоб зібрати стадіон. Так. Мрійте про те, що збере цей стадіон. Працюйте над тим, що збере цей стадіон. І я думаю, ця порада, вона буде корисна вашим глядачам, і я її підтримую. Працюйте над якістю свого контенту, і щоб він був чесним. Тому що я навчився за ці багато років, коли я рухаюсь до своєї мети, що не треба там прогинатися під якісь навіювання або поради людей, що зараз в тренді, що не в тренді. Якщо ти робиш щось чесно, ти в тренді. Все.
Слухай, ну, є в народі кажуть, що краса врятує світ, а от на твою думку, як саме співака та музиканта, музика врятує світ? Ну, звісно. Тому що це конект, це зв'язок, і через музику ми передаємо... Ну, взагалі, я так глобально почав мислити на цю тему. Музика, вона є відображенням реальності. Тобто ми як автори, якщо ми автори, да, ми як виконавці, ми є відображенням якогось часу. Якщо я там випускаю якусь пісню, це або автобіографічна пісня, або вона там ностальгічна якась, так, якось ця, яку зараз випускав. Це відображення якоїсь епохи, якогось часу. І люди, коли вони проживають з тобою цю емоцію, вони стають трошки щасливіші, вони стають більш... Ну, музика, вона ж об'єднує. Так. Ми збираємось на концерті, ми разом, у нас двіж, і все круто. І я думаю, чим більше позитивних емоцій, тим менше в нас якісь конфліктів. Дякую тобі за те, що ти сьогодні з нами. Дякую вам. Друзі, у нас Том Сода у студії, а тепер важливо розуміти те, що все ж таки ми погоджуємося із тим, що музика може врятувати світ. Так, ну якщо ви вже подивилися це відео, то ви 100% проінформовані на кожен день, а також заряджені позитивом. І це все відбувається на телеканалі «Правда тут». Важливо на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» підписатися, поставити лайк, не забути написати класний комент і обов'язково увімкнути дзвіночок.